Найсильніша позиція у розмові – позиція «я». Я відчуваю, я бачу і я чую. Позиція «я» – найсильніша позиція у будь-якій розмові. І коли ви хочете отримати будь-яку зміну поведінки чи прояву характеру у вашу адресу, коли ви хочете попросити щось у вашої близької людини, або ж вам не вдається переконати її в тому, що для вас важливо, дуже марно застосовувати аргументи, які базуються на якихось там фактах, на тому, що ви десь почули, десь дізналися. Ви намагаєтеся переконати людину або ж схилити її у свою сторону, але у вас це не вдається. Я-позиція – це найсильніша позиція у будь-якій розмові. І вона найпростіша. Чомусь більшість людей вважає, що позиція від «я» не настільки переконлива, щоб можна було її всерйоз застосовувати. Ну, а ми ж поговоримо, власне, що це за позиція та чому вона найбільш дієва і найбільш обеззброююча у будь-якій розмові. Наскільки часто в розмові з іншими людьми ви застосовуєте повідомлення, які починаються з «ти»? Наприклад, можна сказати «ти не правий», але це занадто просто і легко. А можна сказати «я вважаю, що ти помиляєшся» або «мені здається, що ти не правий». Бо коли ви кажете «ти не правий», це звучить категорично і тут стоїть крапка. Коли ви додаєте позицію «я», тобто «я відчуваю, що ти не правий», або «я думаю, що ти помиляєшся у тому і тому», тут є простір для діалогу. А тепер загальновживані фрази. Просто подивіться, як можна говорити інакше. «Ти мене ігноруєш». «Я помічаю, що ти не хочеш говорити зі мною». «Чому?» «Ти такий злий». «Мені здається, що ти злишся». «Чому ти мені не дзвониш?» «Чому ти мені не пишеш?» «Я хочу поговорити з тобою». Так просто. Тут ви не звинувачуєте людину, а показуєте свою потребу в тому, щоб з нею поспілкуватися. Мені здається, це набагато приємніше. Замість сперечань та будь-яких дебатів. «Я не хочу про це говорити. Давай поговоримо про це пізніше». «Я не хочу про це говорити». І все. А хто з цим буде сперечатись? Хочете ви чи не хочете? Замість того, щоб виправдовуватися, ми відповідаємо. Я зателефоную пізніше. Я відповім пізніше. Я маю подумати. Я відповім згодом. І так далі. Будь-яка сварка, будь-які дебати не матимуть продовження. Тому що коли ви кажете щось від себе, про свої почуття, про свої переконання, то, наприклад, я вважаю, мені здається, я так думаю, я так чую, я так бачу, я так відчуваю. Чи можливо це якось оскаржити? Чи можливо з цим сперечатися? Вам же ніхто не може відповісти «ні, ти так не думаєш», «ні, ти так не вважаєш». А коли ви застосовуєте «ти» позицію, тобто «ти не правий», «ти помиляєшся», ви отримуєте у відповідь точно таку ж реакцію. Близька людина часто підвищує голос, коли говорить поруч з вами. Вам це некомфортно. Ви й кажете не «перестань підвищувати голос», а «ти знаєш, мені неприємно, що ти підвищуєш голос поруч зі мною. Мені від цього якось дискомфортно». Людина, скоріше, війде у ваш стан або ж буде намагатися якось пояснити свою поведінку. Ваші почуття ніхто ніколи не оскаржить, тому що ніхто їх не знає, крім вас. Тому я-позиція і є найсильнішою у діалозі, тому що вона виключає будь-які сперечання. Якби ж то всі люди, коли вони сперечалися, чи щось намагалися добитися один від одного, чи отримати, чи попросити про щось, говорили від себе, від «я», а не від «ти». «Ти мені це дай», «ти мені це повинен». І замість цього казати «я хочу», «я би хотіла», «мені було би приємно, якщо би ти». Тобто найголовніше в цій темі – це не зачіпати відчуття власного достоїнства іншої людини. Бо ті твердження його зачіпають. Ви таким чином начебто чіпляєте його і кажете свої коментарі щодо поведінки іншої людини. А це не завжди може бути приємно, тому що це ще й треба вміти робити. Коли ж ви кажете просто від себе, це певний відгук. І людина зацікавиться. А що ж не так? Ви даєте наче якусь
відповідь від себе, якесь таке відлуння, з чим людина може працювати. Отже, я позиція – найсильніша позиція, бо ґрунтується на наших відчуттях, а не на якихось критичних зауваженнях стосовно поведінки іншої людини. Я позиція виключає будь-яку ймовірність захисту чи атаки зі сторони іншої людини. Створює шанс на те, щоб бути прийнятими, зрозумілими, і щоб наше прохання було задоволеним. Якщо коротко, то я позиція залучає до діалогу, ти позиція відштовхує від нього.